Першою асоціацією при думці екологічний вид транспорту, звісно, виникає в хмельничан навряд чи електроавтомобіль, а велосипед. Тим більше, що популяція велосипедистів в місті значно останнім часом виросла. Налічуємо зараз декілька тисяч активних велосипедистів, які щодня їздять на роботу. І ми таким чином сподіваємося, що в рамках цього фестивалю ми їх згуртуємо і проїдемо містом цей відрізок маршруту і покажемо, що велосипедисти є, ми користуємося цим прекрасним, чудовим видом транспорту. Маршрут підібраний таким чином, що ми уникаємо підйомів, крутих спусків, щоб хмельничани разом з своїми дітьми також мали змогу взяти участь у цьому параді.